Що ж, давай починати. Що? Та смотрю, наскільки я отекся. Ні, не отекся. Та мені ж таким єбанником ніхто на OnlyFans не підпишеться, це ж піздец. Ну ми і обсудимо OnlyFans. Вечірки під час війни, як OnlyFans допомагає ЗСУ і як затролити російську зірку. Сьогодні спробуємо дещо розширити рамки етики. І з нами на зв'язку Анна Салата. Буде цікаво. Дякую, що вийшли з нами на зв'язок. Давай почнемо з того, чим ти зараз займаєшся, які у тебе проєкти цікаві. Ну, в мене зараз дуже багато проєктів, дуже різних. Я працюю з багатьма артистами. Я працюю з креативним директором Євробачення. Я навіть пишу тексти для індійського онлайн-казино. Тому що попкорн смачне, холодненьке, саме себе не купить, гонорари впали, багато грошей віддаємо на благодійність. Наприклад, я працюю також на фестивалі «Файне місто», і ми 100% від прибутку передали на Азов. Тому гонорари маленькі, роботи багато, тому що жити бідно не звикла, і іноді від цього є вигорання, трошки буде криша. Але ну що робити, що робити. Ну, поки ти куштуєш, давай так, якщо згадати той стан, який в тебе був на початку повномасштабної війни, і я так розумію, що ну в кого не спитаєш, усіх руки практично пускалися щодо роботи якоїсь креативної якоїсь діяльності у музикантів, у артистів та і взагалі. І те, що зараз, чи відчуваєш ти, що потроху повертається життя у ці сфери, чи вже на повному ходу все працює? Та ти знаєш, життя то давно повернулося в ці сфери. В перші дні просто всі були в шоці, не дуже хотіли витримати. Чати зайві гроші. Ну, хто мав ресурс, хотів врятувати своє життя і їхати в безпечне місце, хто мав бажання п***ти русню, той піднімав сраку на власні гроші, купував собі зброю, їхав кудись на передову, то да, було трошки недотворчість. Але в мене прикол, що я якраз на початку війни, тобто повномасштабного вторгнення, саме перший день я заснувала також один зі своїх самих таких креативних проєктів, це телеграм-канал «Іван пишу», де я писала російським зіркам. І, в принципі, я досі, ну, я давно вже його закинула, бо вже всі мене перебанили, нема кому писати. Хоча Газманов недавно з'явився, мені знайомі передали телеграм-сторіс сина Газманова, де він назвав мене неблагополучная женщина легкого поведения, которая полтора года назад слила мой номер и мне написывала, думаю, капец, мене сильно звонила, півтора роки пам'ятаю, ну це успіх. Але в мене якраз сталося, що в перший день війни, я їдучи на задньому сидінні машини, коли мені пощастило, я застрягла мало того, що на Західній Україні, так ще й з дівчинкою, зі своєю артисткою, в якої був Lexus, і з чуваком який з Донецька, і все це проходив другий раз. Тому що в мене був план А, Б і С, це бігати, орати і хвататись за голову. А вони так чотенько зреагували, сіли в тачку, поїхали обналічувати гроші, заправляти там бензин, закупляти його в пластикові такі ці всі від води баклажки. А я їхала на задньому сидінні і нічого розумнішого не придумала, як написувати гадості Ніколаю Баскову і цій бабі, цій Ніканделакі. І запостити це в Фейсбук, і просто це все понеслося, це все стало типу окремим проєктом. Тому якраз на початку війни в мене креативність себе Боже, але ж він трошки не монетизувався, тому що ще 23.02 в мене була купа там замовників моїх піар-послуг зі своїми проектами, з гарним фінансуванням, і в мене взагалі був план виходити десь на заробіток до 4000 доларів, а на зимовку нарешті взяти собі відпустку на 3 місяці і звалити в Латинську Америку. Я то дзвонила в Латинську Америку, але трошки не так, як планувала. Слухай, от повертаючись до твого пабліку, до твоєї сторінки, давай так, топ-3 жертв, яких ти запам'ятала, от такі найприємніші моменти з цього. Григорій Лепс. Давай з подробицями. Так. Я написала, взагалі, хто не знає цей паблік, якщо вам цікаво, паблік називається «Я вам пишу». Там на аватарці Ніколай Басков, до якого залітає ракета. Я думаю, ви відразу його в телеграмі знайдете. Я писала артистам, я не знаю, звідки в мене пав цей креатив. Я ще раз впевнилась, що
найкраща творчість, вона приходить, коли ми в драмі, коли ми або налякані, або ображені, або якось збудоражені. То, що до щасливої, психологічно здорової людини, ну, вона знімає самі нудні фільми і пише самі нудні пісні. І в мене, поки я сиділа в Україні, да, на заході України, там, де було, звісно, менш більш безпечно, ніж там в Києві, чи не кажучи вже про Харків, але все одно, я не звикла і не готова була до сирен, до цих ракет, хай рідше. З мене ця творчість просто так от лізла. Я сама не знаю, я б ще в житті таких віршиків не видумала, але я писала російському артисту віршик, а потім згадала його номер, і в мене була і така, типу, банда булярів, яка теж йому щось виписувала. Лепс. Я написала йому вірш, типу, ну, я уїду жити в Лондон, я уїду жити в Сизерань. Ми агентство «Руська роща», ми хочемо, щоб ви стали лицом нашого турагентства. Ну, типу, переспівали свою пісню, я уїду жити в Сизерань, ми вам подаємо Макдональдс, там 10 ящиків коли. Ні, ну, там таке повідомлення гарне було написане. Лепс мені написав, типу, добрий день, дал***. Я взяла флагу ПА, бо я якраз була в якомусь львівському барі, отак от на фоні грудей йому сфоткалась, і він мене тоді забанив. Про це написало багато видань, що типу, українська піарщиця довела до істерики Григорія Лепса. Потім ще була жінка Стаса Михайлова. Я теж йому дуже креативно написала, що ми агентство «Німец», об'єднання німецьких матерів фюрер, мута, ми за фашизм, але у нас в Німеччині фашизм чомусь заборонений. От як в Росії він у вас цвіте і пахне, то приїжджайте, як треба вас вивезти, ми вас вдягнемо в жінку. Нам треба, щоб ви переспівали «Майн Кампф». Типу, щось таке. Ну це реально треба читати, того, що воно так звучить трошки криво. З мене тоді ліс такий креатив, що я ще знаєш, перечитую, думаю, може, якби я так слогани вигадувала для якоїсь Кока-Коли чи для Мерседеса, то в мене вже мільйони були і яхта. Реально це, коли сидиш на якимось комерційним проєктом, голову ламаєш, думаєш, боже, я тупа, я знаю мало слів, яка я піарниця. А тут воно летіло, тупо летіло з душі. А жінка Стаса Михайлова виклала мене собі в сторіс. Ну, я на неї не підписана, але воно покотилось, хтось там десь був підписаний, і вона написала «Всіх вас спасем, українські дівочки». Я їй пишу, Інна, а що це ми в телефоні мужа сидимо? У вас нет довіря в сім'ї? Типу, це ж не ваш телефон. Чому в нього типу, телефон забрали? Вона теж не відповіла. Більшість не відповідали насправді, що це мобільний типу, банк. Ще була Яна Рудковська, це продюсерка Білана чи кого, я вже не пам'ятаю, я вже позабувала все. І вона мені не відповіла, але з'явилось якийсь там сайт Супер.ру, по-моєму, що типу, там українські фашисти доводять російських зв'язок до істерики. Пожалувались Газманов, Басков, Яна Рудковська, і там мій скрін теж. І я розумію, скільки там це купа людей прийшла, я така... Але реакції були тупо, якісь малолетки починали виписувати мені Телеграм, звісно, причому типу, там із області якісь погрози, я розумію, що йому 15. Ну, типу, я кажу, Зая, ти на завтра руську літературу вилучила, і опять 2 получиш, мама піздить, мамка піздить. І там, ну, причому, що ще я помітила, з російських телеграм-аккаунтів мені писали погрози, а вони потім видалялись. Банили мене, видаляли, тобто, ну, людина навіть... Я тут тупо пишу топовим російським зіркам зі свого номеру, який в мене взагалі публічний, я його не планую міняти, бо я туди отримую замовлення від українських зірок, і ну, типу, в мене це номер 12 років, і я не боюся його спалити, його палять на купу російських видань, і мене це не лякає, а люди пишуть з анонімних аккаунтів, потім все одно це чистить. Це для мене таке секунство. І ще якийсь чувак мені позвонив, щось погрожував мене вбити, чи щось таке. Я включила теж на голову. А яким чином вбити, цікаво? Ну, типу, зараз приїду, виходить? Я вже не пам'ятаю, говорю, Зая, я в Львові, а десь такий, ти давай приїжджай через українську границю, ні в пакеті приїдеш, папа Заєм вийду. Тоже там, типа, на тупо на хвилині кинули трубку. Якісь діти заказали мені
бомбою воно називається. Що мені смс-ки якісь приходили, типу, отак одна за одною, з якимись кодами. Я відключила смс-ки в айфоні і така сижу, думаю, боже, яка страшна помста, як мені погано. Друзі, ми продовжуємо спілкуватись. Це одна з трьох частин нашого інтерв'ю. Наступні дивіться вже незабаром.